Алло, добрий день. Да, добрий день. Я з вами розмовляла буквально півгодини назад стосовно резюме. Напомніть фамілію ще, пожалуйста. Юхимець. Юхимець. Сейчас, секундочку, я открою резюме. Так, еще раз. Юхимець. Юхимець, так. Ну, со мной вы точно полчаса назад не общались, может, вы номер перепутали. Ну, сейчас, секунду. Юхим. Нет, у меня вашего контакта нет. Вы на английском подписаны? В резюме не, украинскую. Так, вы мне сбрасывали резюме. А, все, я вижу, да, да, да. Так, у нас якось так просто швидко відбулася розмова, що я не зрозуміла, чому прощалися. Можливо, можна якось переглянути нашу розмову, щоб... Ну, ви сказали, що ви принципіально на українському тільки розмовляєте. У нас общення в компанії на русском відбувається. І буде некомфортно вам. А всередині, чи ви маєте на увазі з клієнтами? Ну, якщо так, чи це от саме... Я не можу просто зрозуміти... Сотрудники компанії. Сотрудники, так. І взагалі жодна людина не розмовляє українською? Ні. Тобто саме, просто я хочу зрозуміти, бо це, знаєте, як професійно трішки обурило. Причина відмови не через мої професійні якості, а суто через те, що це не відповідає вашим вимогам корпоративної культури. Це навіть не відказ, вам буде некомфортно в середі. У нас так, корпоративна культура, ми всі на русском общаємося, у нас основатель білорус, он український язык не розуміє, ви подчиняться будете одному із основателей. І ми всі общаємося, і вони общаються на русском, поэтому вам буде некомфортно. Угу. Все гаразд, я дуже... І сотрудники компанії теж на русском, якщо ви будете консультувати, лічні сесії проводити з ними, ну, ви ж розумієте, потрібно на одному язикі говорити, на одному рівні підстраюватися. Ви сказали, що це принципіально для вас. Я зрозуміла. Дуже дякую, що пояснили, трішечки мене заспокоїли, бо я думала, на яку адресу це сприймати. Я зрозуміла. Дуже дякую за відповідь. Угу. Так, всього доброго, до свидання. До побачення.